Тему, яку наприкінці випуску ви піднімали, ситуація у Херсонській області. Минає вже другий тиждень після підриву росіянами Каховської ГЕС. Яка ситуація у регіоні нині і на яку допомогу можуть претендувати люди, які постраждали через підтоплення? Про це говоритимемо у цьому блоці. І розпочинаємо його разом із віце-прем'єр-міністеркою України, міністеркою з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Іриною Верещук. Пані Ірино, добрий вечір. Добрий вечір. Днями Кабінет міністрів схвалив рішення про виплату грошової допомоги постраждалим від підтоплення. Скільки коштів на це буде виділено і які суми виплат для людей? Щойно завершили засідання Кабінету міністрів, де ми прийняли постанову щодо порядку таких виплат. Отже, одноразова допомога у розмірі 5 тисяч гривень на кожного члена родини, безвідносно дорослий чи малий, так, отримають всі, хто перебували на 6 червня, так, на дату катастрофи, на території населених пунктів, які визначили ОВА у зоні підтоплення. Як люди ці гроші отримуватимуть? Через Дію заявки подавати чи звертатися до ЦНАПів? Дивіться, у нас є ті, хто залишилися на території, так, Херсону, так, власне, острова чи Карабел. У нас ті, хто переїхали, але в межах області Херсонської чи Миколаївської, а є ті, які евакуювались за межі області. Отже, усі вони мають право на виплати. Вони будуть звертатися до органів соцзахисту і через або банки, або Укрпошту отримувати такі виплати. Чи прогнозуються або, можливо, вже затверджені якісь виплати для цих людей від міжнародних організацій? Так. Рівно з виплатами з резервного фонду 5 тисяч гривень, 6 тисяч 600 гривень нами домовлено разом з ООНівськими структурами буде виплачено кожній людині, яка отримає одноразову допомогу від держави. Це якось одночасно так відбуватиметься? Хто приходить за одноразовою допомогою від держави, отримує ще і від ООН? Так, ми зараз закоординуємо свої дії, щоб люди не йшли двічі, щоб люди не писали двічі заяви. Отже, зараз органи місцевого самоврядування і ОВА зберуть списки якнайповніші. Я відразу кажу з досвіду, можуть бути помилки, тому прошу дзвонити 1548 і повідомляти, хто не отримав виплати. Ми будемо допомагати ОВА, щоб люди, усі, хто мають на це право, отримали свої виплати. Ну і теж з досвіду з цими міжнародними виплатами є купа махінацій. Маю на увазі, знаєте, коли людям смски приходять, на якісь сайти їх запрошують зайти і заповнити інформацію про себе, і не поодинокі випадки шахрайства тут трапляються. Як це відбуватиметься? Чи можуть приходити якісь смс-повідомлення, наприклад, із запрошенням заповнити якусь інформацію? Так, це будуть смс-повідомлення, але лише про те, де можна отримати виплати. Ніякої смс-інформації і заповнювати анкети не буде потрібно. А відтак, ту заяву, яку люди напишуть один раз, так, на 5 тисяч буде достатньо, щоб отримати і 6600 від міжнародної організації з міграції. На продовження теми ООН Росія відхилила запит Організації Об'єднаних Націй на доступ до затопленої частини Херсонщини. То чи є зараз хоча б якась можливість допомагати людям на лівобережжі у зоні підтоплення? Є. Дякую за запитання. Власне, в порядок виплат входять і території, зараз у мене тут є, Новокаховської міської, Олешківської міської, Голопристанської і Чуваківської сільської територіальної громади. Ті люди, які на лівому березі, так, змогли, зараз їх більше 135, переплисти, так, на правий берег, вони точно отримають. А також ті, хто зможуть евакуюватися на територію підконтрольну українському уряду, теж можуть розраховувати на виплати 5 тисяч і 6600 від міжнародників. Чи є у вас якась інформація про гуманітарну ситуацію на лівобережжі в зоні підтоплення? Що там зараз у людей відбувається? Вона набагато гірша, тому що, як ви розумієте, ворог взагалі не дбає про наше цивільне населення. Ми маємо сигнали про те, що люди намагаються дістатися, так, України. Ми маємо сигнали про те, як люди це роблять. І я закликаю всіляко, закликаю евакуюватися і дати про себе знати, приїхати на територію України. До речі, є різні напрямки, які обирають люди. І тут, можливо, ви бачили, нещодавно був прикрий інцидент, коли волонтера побили, так, який допомагав людям безкоштовно евакуюватися на Херсонщині.
такий самий сумський напрямок, такий самий запорізький напрямок. Я звертаюся зараз до тих, хто хоче нажитися на людській біді. Держава це все бачить і, будь ласка, не випробовуйте наше терпіння, тому ми маємо можливість безкоштовно людей евакуйовувати разом з міжнародними і вітчизняними організаціями і можемо їм допомогти. Тому, будь ласка, давайте допомагати один одному. От що щодо цього кричущого випадку у Херсоні, коли побили волонтера, який безкоштовно людей перевозив, у мене виникло питання, а чому взагалі існують платні перевізники із евакуації? Якщо держава забезпечує безкоштовним перевезенням, то що не всім вистачає місця, довга черга, що з'являються ті, хто пропонує цю послугу за гроші? Власне, платні перевезення не є заборонені законом самі по собі. І тому люди, використовуючи закон і в законний спосіб, намагаються допомогти. Так? Але при цьому заробляють, так? Роблять цю комерцію в зоні стихійного лиха, до прикладу, коли ми говоримо про Херсонщину чи Миколаївщину, чи обстрілів, коли ми говоримо про інші регіони. І, звичайно, що це буває деколи на межі закону, а то й поза законом, коли вони, до прикладу, домовляються з місцевими автовокзалами, коли їхні транспортні засоби опиняються перші у черзі, і люди, не знаючи або не маючи достовірної інформації, купують квитки, бо думають, що нема безкоштовних евакопотягів або немає, відповідно, автобусів, які б їм допомогли безкоштовно евакуюватися. Тому я ще раз і ще раз закликаю. Ми це бачимо в центрі, нам люди дзвонять на гарячі лінії. Ми будемо перевіряти кожен такий випадок. Я ще раз прошу не робити так, щоб люди страждали і тим паче давали останнє, щоб врятуватися. Тобто, чи вистачає зараз місць для усіх охочих евакуюватися? Чи немає проблеми з тим, щоб безкоштовно це зробити, якщо ми задушки приберемо тих, хто хоче на цьому просто нажитися? Вистачає повністю. У нас є евакопотяги, евакувагони, і деколи вони, щиро кажу, чекають своїх пасажирів. Тому, будь ласка, скористайтеся такою можливістю. Зрозуміла. Дякую вам, пані Ірино, за те, що долучилися і роз'яснили, зокрема, щодо отримання виплат для людей у зоні підтоплення. Це Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністрка України, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій.